Доброго дня, п'ятикласники! Сьогодні в нас урок української мови, урок дистанційний. Сьогодні маємо на уроці ставити перед собою такі цілі. Поглибити знання про наголос в українській мові, удосконалити навички складу поділу та технічного переносу слів з рядка в рядок, а також ознайомитись з орфоепічним словником та словником наголосів і навчитись користуватися ними. Будемо сьогодні також розвивати мову. І так, для початку маємо сказати і пригадати про співвідношення звуків і літер в українській мові. Ви вже знаєте, що кількість звуків та літер в українській мові не однакова, а до складу алфавіту входять всього 32 літери, які на письмі передають звуки. Звуки вони можуть передавати голосні та приголосні. Я нагадую, що голосні створюються за допомогою тільки голосу, а приголосні створюються за допомогою голосу та шуму. Всього є 6 голосних звуків – А, О, У, І, Е, І. На письмі вони передаються 10 буквами, такими як А, О, У, І, Е, І, Ї, Я, Ю, Є. Також ми маємо 32 приголосних звуки в українській мові. В свою чергу приголосні звуки поділяються на 3 великі групи. Це сонорні, це дзвінкі та глухі. Пригадуємо також і це. При творенні сонорних звуків голос переважає над шумом. До сонорних звуків належать такі В, зазначили, М, Н, Н, Л, Л, Р, Р і Й. Сонорні звуки легко запам'ятати за допомогою наступного речення. Воно дуже простеньке. В малині рій. Як ми бачимо, усі приголосні звуки в такому реченні є якими? Правильно, сонорними. Ще раз. В, М, Н, Н, Л, Л, Р, Р, Й. Це є сонорні звуки. При творенні таких звуків голос переважає над шумом. Запам'ятовуємо фразу «у малині рій». Також приголосні звуки поділяються на дзвінкі звуки. Що ж це за дзвінкі звуки? До них належать Б, Д, Д, Г, З, З, Ж, Г, Дж, Дз, Дз. Усі приголосні звуки дзвінкі в реченні. Для того, щоб їх запам'ятати, треба його вивчити. Буде гоже Гедзю у джазі. В значенні розберемось. Гедзь – це така велика муха, так? Отже, буде гоже Гедзю у джазі. Усі приголосні звуки в цьому реченні є дзвінкими. Також маєте знати, що приголосні звуки поділяються і на глухі. До глухих належать такі К, П, Т, С, Щ, Т, Т, Ф, Х, Ш, Ц, Ц, Ч. Для того, щоб їх запам'ятати, треба запам'ятати таке речення. Феся хоче цю пташку, або усе це кафе, птах і чаша. Усі приголосні звуки у цій фразі є глухими. Розберемо. С, Ц, К, Ф, П, Т, Х, Ч, Ш. Ще раз запам'ятаємо. Усе це кафе, птах і чаша. Це є глухі звуки. Також маєте пригадати, що звуки поділяються на тверді та м'які. На м'якість звука вказує апостроф відразу після позначення звука, хоча приголосні звуки залежно від ситуації можуть бути і твердими, і м'якими, чи твердими та пом'якшеними. Якщо після приголосних д, т, з, с, ц, л, н, р йдуть голосні і, є, ю, я або м'який знак, то вони стають м'якими. Для того, щоб запам'ятати ці приголосні, можна запам'ятати таку фразу. Де ти з'їси ці лани, Роме?
руни, перепрошую. Усі інші приголосні ніколи не стоять перед м'яким знаком, а перед голосними і єю я стають пом'якшеними. А що стосується м'яких приголосних, то всі вони мають відповідно тверду пару. Винятком є тільки приголосний «й», який завжди є м'яким. Для того, щоб 100% уміти розбиратися в фонетиці, треба знати правила транскрипції. Зрозуміти транскрипцію на письмі можна по тому, що слово або навіть речення уже береться в квадратні дужки. Наприклад, слово «вітер». Як бачите, слово взяте у транскрипцію. Ось, зазначимо собі це. У транскрипції ви не знайдете апострофа чи м'якого знака та голосних літер я, ю, є, ї. Тобто літер, які позначають голосні звуки. А вони будуть позначати й, а, й, у, й, е, й, і. Транскрипції власних назв починаються з малої літери, наприклад, Київ. Якщо слово має 2 чи більше складів, то в транскрипції обов'язково ставимо наголос на наголошеному складі. Подвоєння приголосних позначається за допомогою двокрапки. Наприклад, горіння, ось на слово, а в транскрипції горіння. Бачимо? Звуки, літери та їх співвідношення. Пригадаємо, що зазвичай однією літерою передається один звук. Однак бувають випадки, коли одна літера позначає 2 звуки, або навпаки, 2 літери означають тільки один звук. Що ж це за така таємниця? Розберемося. Літера «ї» завжди позначає 2 звуки. Їдальня, переїзд. Літери я, ю, є позначають 2 звуки в наступних випадках. Після голосного, після м'якого знака, після апострофа та на початку. Наприклад, пір'я, Юпітер, ємність. В інших випадках літери я, ю, є позначають лише один звук та пом'якшують попередню приголосну. Наприклад, сяєво. Як бачимо, написано «я», але в транскрипції пишемо «а». Сполуки літер «дж», «з» позначають лише один звук, незважаючи на те, що він позначається 2 літерами. Наприклад, джміль – дзвоник. Але якщо літери «д» та «ж», «д» та належать до інших різних морфем, то вони позначають 2 звуки. Наприклад, підзамче. Як бачимо, пригадаємо зразу будову слова, так? У нас тут 2 різних морфеми під префікс, перепрошую. А це був корень. М'який знак сам по собі не є звуком і навіть позначається в транскрипції тільки рисою апострофу, але фактично він пом'якшує попередній приголосний. Наприклад, корінь. Виконаємо невеличку самостійну роботу. Завдання таке. Потрібно ставити літеру Г або Г. Це минула тема наша. Зупиніть, будь ласка, відео, виконайте завдання та давайте його з вами перевіримо. І так, дикі гуси.
дикі гуси. Ось. Гроно винограду. Не лови гав. Виснаження. Виснаження ґрунту. Перевіряємо. Губитися у здогадках. Гоголь. Моголь. Запах грибів, який геть укусив. Стиглий агрус. Стиглий агрус. Велика гуля. Отже, це ми повторили. Тепер сьогодні ми з вами будемо говорити про склад, правила переносу з рядка в рядок, а також про наголос. Для початку відгадаємо загадку. Я місце, де лежать товари, звичайно, в тарі чи без тари, а мій омонім є у слові, один чи кілька звуків в слові. Правильно, ви вже здогадали, що говоримо ми з вами про склад. Що ж таке склад? Це частина слова, яку вимовляємо одним поштовхом видихуваного повітря. У слові стільки складів, скільки в ньому голосних звуків. Запам'ятайте, будь ласка. Ще раз запам'ятовуємо. У слові стільки складів, скільки в ньому голосних звуків. Склади поділяються на відкритий. Відкритий склад – це такий склад, який закінчується на голосний звук. Наприклад, бере, вижени. Закритий склад – такий склад, який закінчується на приголосний звук. Наприклад, берег, клас, пень. Завдання. Потрібно записати речення, поділивши слова на склади, а потім для переносу. Грудень землю грудить, а хатинки студить. Січень погідний, той рік буде плідний. Лютневий сніг за золото дорожчий. Також завдання треба підкреслити слова, які не можна переносити, а в тих, які можна, показати можливі варіанти переносу. У таких словах, як сонце, досвід, орел, пташка, алея, узбіччя, передзвін, надзвичайний, озвіз, з краю, гончарство, розкіт, жміль, ясен, сім'я, діалог. Ще раз запам'ятаємо, що наголос – це виділення посиленням голосу певного складу в слові. Логічний наголос – це виділення посиленням голосу та підвищенням тону найважливішого в реченні за змістом слова чи словосполуки. Завдання – прочитати речення, вирізняючи логічним наголосом виділені слова. Простежте, як змінюється зміст речення. Що боїться майстра? Діло кого боїться? Діло що робить? Діло майстра боїться. Діло
майстра боїться. Діло майстра боїться. Подвійний наголос. Що таке подвійний наголос? Подвійний наголос – це наголос у слові може бути одним, а може бути два. До таких слів належать як помилка та помилка. Завжди та завжди. Весняний та весняний. Загнутий та загнутий. Весняний та весняний. Серпанковий та серпанковий. Мабуть та мабуть. Первісний та первісний. Борщевий та борщовий.